Вітаю, це програма «Після слова». Сьогодні до нас в гості на телеканал «Д1» завітав голова Дніпропетровської обласної адміністрації пан Олександр Бондаренко. Вітаю вас, пане Олександре. Ну, напевно, давайте почнемо з того, що людей турбує найбільше – ситуація з коронавірусом в області. Яка вона є на даний момент з вашої точки зору? На сьогодні у нас 1571 випадок на COVID-19. Ну, це спочатку. Це вже за весь період, да, можна сказати, з 1 березня. Ось накопичувальним підсумком. Ситуація стабільна. Якщо порівняти з іншими областями, то у нас менше випадків на 100 тисяч населення. У нас найбільша область, але досить зважені показники. Якщо дивитися по тих людях, які ще хворіють і знаходяться чи то в лікарнях, чи вдома на самоізоляції, це близько 400 осіб. З них госпіталізовані десь 100-120 осіб у наших госпітальних базах. Якщо по стану важкості дивитися, то більшість з них у легкому і середньому стані. У важкому стані, людям, яким ну, треба дуже таку ургентну допомогу лікарів оказувати, це близько 30-40 людей. І тільки одна людина підключена до апарату ШВЛ. А ви знаєте, що до ШВЛів підключають людей, які вже в критичному стані. І нам би не хотілося, щоб всі ті ШВЛи, які ми купуємо обласним коштом для наших лікарень, ми їх використовували. Тому що це вже така ймовірність випадків складних дуже велика, коли людина підключає до ШВЛ. Тобто, в принципі, у нас ситуація прогнозована стабільна. Кожного дня ми бачимо, от зараз пішла трошки вверх динаміка, плюс 20-25 випадків. І я дивився статистику саме сьогодні по летальних випадках, трошки збільшилася кількість, на жаль, летальних випадків. У нас 33 смерті за весь період ковіду. Я подивився, дуже завжди збентежений такою ситуацією, з лікарями завжди, з облздравом нашим розмовляю, чому випадки. Подивилися статистику, 10 випадків за останні півтора місяці летальних. Пришвидшилося, на жаль. Чому? Люди похилого віку з ускладненнями на серці і на судинній системі. Тобто, якщо у людини є якісь ускладнення по здоров'ю до ковіду, ймовірність, на жаль, вища. І похилий вік, звичайно, це група ризику. Тому звертаюся ще раз до наших людей, до мешканців Дніпропетровщини. Шановні друзі, використовуйте маски і в громадському транспорті, їсти тільки у масках і тільки на соціальній дистанції. В маршрутках так у нас, на жаль, не зовсім виходить, бо водіям же ж треба зібрати кошти. І люди, але ми все рівно з Національною поліцією працюємо, щоб тільки по кількості місць для сидіння пускали в транспорт людей, тому що це, в принципі, є такі національні правила і постанова Кабміну. Саме про це і говорить. Далі вже органи місцевого самоврядування разом з Національною поліцією мають за цим слідкувати. Тому ми постійно зі всіма мерами спілкуємося, щоб ці правила зберігалися і виконувалися. Не буде виконання правил соціальної дистанції і маскового режиму, не будемо ми з вами здорові. Я хочу, щоб наші мешканці були здорові. Можемо тільки долучитися до побажань, тому що багато людей взагалі не вірять в коронавірус, а він є. Тому все-таки треба дійсно дотримуватися соціальної дистанції, носити маски в місцях громадських і закликаємо вас це робити, не дивлячись на те, вірите ви в це чи не вірите. Давайте перейдемо до іншої теми. Економічні показники. В країні у нас спад. В принципі, тут для глядачів немає ніякого секрету. Вони дивляться сайти, вони читають інформацію. Що у нас в області? Якщо дивитися на зростання ВВП чи його падіння, ми бачили цифри, що у другому кварталі падіння валового національного продукту було десь 10% падіння до 2019 року, відповідно. Тобто за півріччя це десь мінус 5-6% країна показала. У нас приблизно та ж сама динаміка, від'ємна поки що. І я як економіст можу сказати, що ми будемо огортуватися від економічної рецесії ще там десь 2-3 місяця.
з дати завершення карантину. А поки що карантин не завершений, як ви знаєте, і поки що до 31 серпня він продовжений. Якщо буде друга хвиля коронавірусу, відповідно, буде подовжений карантин, і це значить, що буде обмежена купівельна спроможність, тобто люди менше купують, більше хочуть заощаджувати грошей, тому що не знають, є невизначеність щодо заробітних плат і роботи. І, відповідно, це відчувають всі виробники і заводи. У них менше купують, банально. І для економічного зростання ми маємо вийти з карантину і плюс ще 2-3 місяці на відновлення показників хоча б 2019 року. Тобто все залежить, коли ми вийдемо з карантину. Я дивлюся також на економічну ситуацію з боку бюджету, як наповнюється бюджет, наповнюється чи ні. Якщо казати про наш обласний бюджет, то цифри такі, у нас є падіння відповідно до 2019 року. За перше півріччя ми подивилися десь мінус 5-5,5% падіння відповідно до 2019 року. Це не найгірші цифри в Україні, я дивлюся, з-поміж інших областей, але це нам, звичайно, додає більшої роботи, нам треба заощаджувати, якісь видатки скорочувати, думати, як творчо підійти, щоб не зупиняти наші інфраструктурні проекти, а їх ми хочемо робити, це і велике будівництво, і родинний затишок, територія комфорту, всі наші проекти соціальні, там, які ми пообіцяли, хочеться їх зробити в цьому році. Це, до речі, моє наступне питання. Да, от, не дивлячись на такі показники, тобто ця робота по інфраструктурі, вона продовжується? Так, вона продовжується. І це дуже складна робота, її продовжувати за таких економічних обставин. І просто на цифрах. За півроку обласний бюджет недоотримав податків 500 мільйонів гривень від плану. А в плані розписано, що на ці кошти ми розраховували, тому що за це ми маємо подавати те і те. Тобто мінус 500 мільйонів за перші 6 місяців 2020 року, а програми маємо будувати, маємо продовжувати. Тобто питання, звідки їх взяти? Ну, на щастя, ми це планували, що приблизно так і буде. І з березня місяця почали скорочувати видатки непріоритетні, залишати якийсь резерв на будівництво, на інфраструктуру, на каналізацію, на проведення води. У нас багато, да, у Черкаському, Гвардійському цей проєкт. Зараз, до речі, вже завершується. Тому що ми розуміли, буде економічний рецесія. Ось, тому всі проекти ми продовжуємо, всі, абсолютно. І будівництво 100+, велике будівництво, територія комфорту, це наші 10 парків, скверів, безпечні дороги, будівництво доріг обласного значення і національного силами Служби автомобільних доріг України. Тобто всі ці проекти ми продовжуємо. Хіба що деякі об'єкти, термін дещо зсунуться, тому що фінансування все ж таки обмежено. Черкаське, Гвардійське, до речі, ви згадали, от я, скільки себе пам'ятаю, в кар'єрі журналіста, да, коли почав, от ми постійно робили матеріали про те, що у людей нема води, ви кажете, що там уже на фінальній стадії, от коли можна очікувати, що, в принципі, два військових містечка, да, які мали би мати воду, да, коли вони її будуть мати? Я, якщо ви, да, кажете про себе, що це як у вас лейтмотив вашій журналістській кар'єрі. Ну, один з, але один це з, такий. Да. Да. Я хотів би його завершити вже і запросити вас на відкриття. Я думаю, що до 1 вересня, тут залишилось скільки вже? 2 тижні, насправді. Ми маємо відкрити першу чергу, другу там всередині вересня. Ну, тобто, ще місяць і все. Зрозуміло. Да. Не буде про що знімати, так? Ну, будуть інші інфраструктурні проекти, тому що окрім цієї проблеми з водою у Гвардійському, Черкаському, де живе більше там 10 тисяч населення наших родин, наших військових, для мене це дуже важливо, щоб у них були комфортні умови. У нас є ще близько 100 тисяч людей в області, у яких немає централізованого водопостачання. І в цьому році завдяки програмі «Вода в кожній хаті», ми так її назвали, ми побудуємо близько 40 кілометрів водоводів і забезпечимо десь 40 тисяч населення водою, централізована, системна, яка буде вже там на майбутнє 10-15 років. Решту зробимо у 2021 році. Добре, давайте тоді завершимо цю економічну тему питанням нашого улюбленого аеропорта.
Так, улюблений аеропорт міста Дніпро почне будуватися у вересні місяці. Ви бачите, багато планів у нас на вересень, такий активний місяць буде. Ми розбили проєкт будівництва на дві фази – підготовчі будівельні роботи і, власне, головні будівельні роботи. Отже, підготовчі роботи почнуться у вересні, і наші мешканці вже зможуть це побачити. І інвестор DCH – теж почне будувати вже повністю проєкт терміналу і VIP-терміналу теж у вересні. Тобто це вже є принципова домовленість, у мене вже є графіки робіт, хто що робить, в які терміни. Тобто з вересня починаємо будувати, ми вас теж запросимо подивитися, як перші там трактори заїдуть, люди, буде там будівельне містечко, до речі, побудовано прямо на території аеродрому, щоб будівельники нікуди не їздили, прямо там жили. І працювали щоденно, будемо наганяти терміни. І друга фаза почнеться, як тільки буде обраний головний підрядник. Це завдяки міжнародному тендеру, тому що велика сума, там близько 2 мільярдів гривень на будівництво смуги. А інвестор DCH сам буде відповідно будувати. Зрозуміло. Ну не вийде так, як з нашим метром. Там теж підрядник іноземний, метро стоїть. Тут має Міністерство інфраструктури, яке проводить тендер, обрати надійного системного підрядника, тому що замовником є Міністерство інфраструктури. Тому будемо дивитися, хто це буде. Тому що ви пам'ятаєте, з проєктувальником, коли ми обирали, тільки з третього разу Міністерство провело тендер, тому що були питання до якості проєктувальника. Наразі обраний і закінчує вже проєктування якісний підрядник. Так, він трошки затримав там на місяць чи два проєктування, але об'єктивно, це складний проєкт. Тому будемо дивитися, і у нас щотижнево по вівторках зум-наради з міністерством, зі всією проєктною командою. Я особисто беру участь, тому що для мене це вже... Виходимо на будівництво. Дуже важливий етап зараз. Добре. І ви хотіли поговорити про туристичні магніти. Що це таке? Я вам анонсував, що вже є мапа туристичних магнітів. Вона є друкована, і ми зараз її почнемо роздавати по вокзалах, по автостанціях, по аеропорту. Що це за мапа, що за проєкт, для чого він треба? Туристичні магніти. Ми обрали близько 20 туристичних магнітів. Це місця, де цікаво можна провести час людям, родинам, нашим мешканцям, поїхати на тур вихідного дня, можна так сказати. Це від Троїцького монастиря і церкви до наших водоспадів, кінних ферм, орнітологічних заповідників, страусиних ферм. Тобто там є і історичні в місця, як там старі кодаки, так і такі розважальні комерційні. Але там цікаво з родиною провести там 3-4-5 годин. Значить, ці туристичні магніти, вони розташовані у всіх районах, приблизно у всіх районах нашої області. І ідея така, що люди туди їздять, дивляться щось цікаве, проводять час з рідними, але додатково ми отримуємо там економічне невеличке, але зростання, тому що споживаються туристичні послуги. Зрозуміло, для місцевих громад це гроші невеликі, але це гроші. То ми хочемо дати можливість заробити місцевим громадам додатковими податками і додатковими маленькими бізнесами. Це так, в принципі, має працювати. І додатково, що ми отримуємо, це впізнаваність наших районів, тому що люди, живучи в Дніпрі, не всі знають, які цікаві місця є у нас. Це вічна проблема нашої країни, що люди по країні не їздять і не їздять навіть по області. Це, я так розумію, на заміну турам за кордон придумали? Це одномоментно і на заміну, тому що зараз є обмеження по авіасполученню. І додатково, я як знов таки економіст, мені цікаві такі проекти, які залучають більше грошей в нашу область. Тобто ми думаємо і про індустріальні парки, яким чином залучити бізнес український, да, щоб тут будували заводи. І це, до речі, теж момент, як економічно в такі складні часи можна підтримати нашу область. Давайте побудуємо тут 10 невеличких, але заводів там на 50-100 робочих місць. І для цього ми зараз, до речі, працюємо над індустріальними парками. Але і треба працювати над залученням внутрішніх клієнтів. Внутрішні клієнти чи наші мешканці області?
Зрозуміло. Ну, не можу не торкнутися питання місцевих виборів. От як ви ставитесь до передвиборчої кампанії, яка зараз відбувається в Дніпрі? Ну, по області воно, може, менше видно, а в Дніпрі прям така заруба-заруба з міським головою. Використовуються різні технології, в тому числі і чорні, і про вас там говорять різне. От як ваше ставлення до цього, коли ми нарешті почнемо проводити передвиборчі кампанії, так, як це виглядає, ну, в цивілізованих країнах? Ну, дивіться, я думаю, що, ну, по-перше, вона йде, ця передвиборча кампанія, ми вже почали дивитися, да, певні меседжі і програми. Ну, хотілося б більше системності, дійсно, програмних рішень, економічних рішень. Знов-таки, я більше про соціально-економічний розвиток турбуюся, і моя задача якраз розвивати регіон і давати цю можливість для економічного зростання і добробуту кожного мешканця. Я цього не бачу. Зараз мало програмних пропозицій і ідейних рішень. Ось, щодо, ну, те, що там пишуть, можуть писати дійсно абсолютно різні речі, суб'єктивні, неправдиві. Така ера у нас, нема факт-чекінгу, знаєте, як журналісти ці кажуть. Така в передвиборчій кампанії там цим особливо ніхто й не переймається. Так, тому не можу сказати, що у нас там все йде за європейськими канонами, ви самі це бачите, абсолютно не так це працює. А ми подивимось, у нас працює обласні штаби політичних партій, відповідно працює обласний штаб провладної партії «Слуги народу», тому вони відповідають за політичні процеси по місцевих виборах. Я займаюся соціальним економічним розвитком, це мої задачі, я перелічив, скільки у нас проєктів. Чесно кажучи, що от їх завершити, це буде найкращий результат для мешканців області в цьому році і покаже, що дійсно ми працюємо задля блага і добробуту кожного мешканця. Щодо того, що пишуть... От так, я от хотів уточнити, ви ж все одно людина, так? Крім того, що ви там очільник області. І от ви читаєте про себе там різні гадості, як ваше ставлення до цього? Ну, як людина, звичайно, це мене іноді тішить, що дуже там кумедні речі пишуть про мене. Але насправді, з точки зору журналістики, і я як професіонал завжди проти фейків. Дуже багато фейків, і в тому числі про мене. Не тільки про мене, багато про кого пишуть. Ми почали з цим теж системно працювати. Подаємо в суд, якщо пишуть про мене неправду і фейки. Є дійсно факти, які заперечують цьому фейку. Уже подано близько 5 позовів до суду у червні-липні. І ми маємо тут працювати якраз як в Європі, щоб дійсно всі ЗМІ перевіряли факти. Знаєте, було нещодавно таке дослідження, зробило одне з українських видань, розмістили заздалегідь фейковий цей меседж, що відкривається Starbucks в Україні. І 90% ЗМІ опублікували без перевірки. Без перевірки факту. Да. Тому у нас, на жаль, така є ситуація. Ми провчаємо позовами до суду і перевіркою фактів, що хлопці, давайте спочатку перевіряйте, потім робіть ці репости, шери і так далі. І лайки. Зрозуміло. Добре. Буквально 40 секунд у нас лишилося. Що би ви хотіли сказати мешканцям області? І будемо завершувати, бо час не гумовий. Я хочу побажати в першу чергу здоров'я і дійсно дотримуватися всіх правил, які ми вам постійно комунікуємо щодо ковіду. Будь ласка, залишайтеся здоровими, носіть маски. Щодо місцевих виборів, будь ласка, аналізуйте дійсно, хто що зробив по факту, а не просто слова. Перевіряйте слова з діями і перевіряйте в динаміці за останні 5 років, хто і що дійсно зробив. Це допоможе вам визначитись. Ну і щодо всіх наших проєктів, слідкуйте, будемо дійсно більше робити далі для вас інфраструктури і відкривати нашу Дніпропетровщину повітряну, дорожню до Києва, да, дороги, якомога, щоб у вас більше було можливості подорожувати, розвиватися і жити в нашій найкращій області. Дякую, пане Олександре. Голова Дніпропетровської обласної адміністрації Олександр Бондаренко був у нас в гостях. Це була програма «Після слова». Дивіться нас на телеканалі D1. І у кого є телевізори, так також можна підписатися на нашу сторінку у Фейсбуці і підписатися на наш акаунт в Ютубі. Дякую вам. Дякую. І до побачення.